два, майже, можна так сказати, два роки. Спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок. Станом на сьогоднішній день наші війська ще знаходяться у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. Ну і після цього маємо те, що маємо. Тому, ну, знову ж таки, це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Мар'їнки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Мар'їнки, ну, мені кажеться, в цьому нема нічого такого, що може там визвати якийсь там суспільний резонанс, скажімо так. Війна.